Очолити Вінничину та вивести її у лідери серед читацької аудиторії – сім претендентів на посаду керманича головної обласної газети у стані боєготовності. Їхні імена добре відомі у медійному колі. За плечима кожного – багато років роботи у регіональних та столичних часописах. З 98-го року я працюю в газеті «Вінничина». Спочатку була власним кореспондентом, тепер я протягом 12 років заступник головного редактора. Працювала власкором газети «Освіта» по Вінницькій, Хмельницькій областях. Потім працювала протягом 12 років власкором газети «Дзеркало тижня». Наразі співпрацюю з газетою «День». Крім того, співпрацювала із місцевими газетами. Люстраційний процес вимагає аналізу та публічності, каже вінницький координатор цього руху Анатолій Банах. Тож перед тим, як заслухати ініціативи кандидатів, разом з представниками громадськості ретельно вивчає зміст газети за останні 9 місяців. З точки зору тих, хто мені говорив, що ця газета про регіонівська була з листопада до лютого, я кажу, що ні, не була вона про регіоналістка. Тому що я ось прогортав, пролистав, тут, ну, якщо чесно, да, ну, 60%. Тобто 60 десь там, я би ось так, знаєте, непонятно, а 40 все-таки за позицію Майдану. Думка модератора громадських слухань визначає тональність. Кожен виступаючи у своїй промові говорить про патріотизм та активну громадянську позицію, деякі в досить жорсткій формі, приміром, пояснюючи свій супротив чиновникам. Супротив чиновникам яким? Я чесно скажу, я їх мочив і мочити буду, може я трошки грубо сказав, поки я живу на цьому світі. Ну, якщо треба, то можу і морду дати. Свої аргументи щодо здатності та готовності очолювати Вінничину наводить її нинішній головний редактор Любов Добринська. Каже, газета має свого читача, це доводить великий тираж. Лише перед платників 30 тисяч розвиток часопису вбачає в роздержавленні. Мої плани, як на мене, це було б роздержавлення, тому що з кожним роком нас якось так готують, видно, обласна влада, вона виділяє все менше і менше грошей, і ми все більше і більше їх заробляємо і вчимося самим заробляти. Якісно новий формат газети ладна забезпечити редакційна колегія. Створити її пропонує колега Добринської та учасниця перегонів Світлана Вишневська. Наполягає, до складу дорадчого органу мають увійти не лише політики, а й громадські діячі в якості експертів. Це гарантуватиме збалансованість думок на газетних шпальтах. Право на місце на шпальтах газети має подаватися в рівній мірі всім. Однаково. Тобто без упереджень. Це по-перше. По-друге, саме ця експертна громадська рада чи редакційна колегія, ось з цим колективом ми й будемо визначати баланс. Щоправда, кандидатура Вишневської викликала неабияку реакцію активіста Януарія Шостака. З його слів, претензій як до фахівця, до Світлани Вишневської немає. Єдине, що не влаштовує, її статус помічника народного депутата. Першим відреагував модератор зібрання Анатолій Банах. Януар, ми втрачаємо час. Януар, питання по суті треба задавати до конкретного претендента. Ми не перетворюємо оці громадські обговорення на якісь майданчики. Ну, я не знаю, чи зможу я взагалі заспокоїти Януарія. Я думаю, що це не багатьом вдавалося. Звичайно, якщо я буду на державній службі у цій газеті, якщо ваша ласка, то, звичайно, я не зможу бути радником. Це зрозуміло. До того часу, як завершилось обговорення, кількість присутніх на слуханнях значно скоротилась. Тому голосувати запропонували і журналістам. Хто бажав, роздали мандати. В результаті з майже 20 голосів 9 отримала Світлана Вишневська, а 7 – Тарас Борисюк. Далі їхні кандидатури розглянуть на депутатських комісіях. Втім, Анатолій Банах не виключає, можуть з'явитися і нові претенденти, коли питання обговорюватимуть на президії облради. І цілком вирогідно – несподівані. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, телеканал «Віта».